ліхтарики, вімкнені телефони або світловідбиваючі наліпки. Так пішоходи намагаються убезпечити себе на дорозі темний час доби. Адже у Запоріжжі четвертий місяць не працює вуличне освітлення. Якщо немає з собою, то вмикаю на телефоні, хоча б так, щоб мене було помітно. Інакше це дуже небезпечно. Я дійсно боюсь за своє життя. У мене світла куртка, а ще у мене є світловідражаюча куртка. Прямо вона прямо світить. Теж сіра. І ще я притормажую, коли доходжу до зебри, торможу на ній. Підходжу, дивлюсь, якщо є люди, стараюся з групою бути. І перше наліво подивився, потім направо, ступнув, тоді вже йду сміло, надіюсь на водіїв. У мене телефон з ліхтариком, якщо потрібно, я включу. Відсутність вуличного освітлення негативно вплинула на безпекову ситуацію на дорогах, каже речниця патрульної поліції області Катерина Шевченко. За її словами, торік в області сталося 216 автопригод за участі пішоходів. 217 осіб травмувалося і 27, на жаль, загинули. Поширеними видами таких автопригод з постраждалими є наїзд на пішохода, зіткнення транспортних засобів та наїзд на перешкоду. Відсутність вуличного освітлення також негативно вплинула на безпекову обстановку на дорогах міста, оскільки якісне вуличне освітлення є ефективним методом підвищення безпеки руху транспорту в темну пору доби. Покращити безпекову ситуацію на дорогах допоможуть світловідбиваючі засоби, каже Катерина Шевченко. Їх третій рік поспіль пропонують у рамках обласного проєкту «Будь помітним». Ми маємо такі види флікерів. Вони, ви бачите, всі різнокольорові, проте вони виконують одну функцію. Вони є світлоповертальними. Тобто вони відбивають світло фар, да, коли б воно потрапляє. Людина, яка носить такий флікер, його можна носити на руці або на нозі, на рухомих частинах тіла. Також можна вдягнути на наплічник, прикріпити або на сумку. Таку людину буде на проїжджій частині водію видно за 120-150 метрів. У нас є ось такі брелочки, да? Це можна, наприклад, дитині повісити, ну також на одяг, на сумочку. Маємо ще отакі наліпки. Використання також само, всі вони бачите, коли потрапляє світло, вони відбивають цей луч і стають помітними. Робота енергетичної системи України поступово стабілізується. Четверту добу вона працює з нульовим дефіцитом, повідомила речниця Запоріжжя Обленерго Зорислава Цупренко. Тож, чи відновлювати зовнішнє освітлення у Запоріжжі, вирішуватимуть депутати Запорізької міськради на найближчі сесії, повідомив телефоном Суспільному депутат Олег Корольов. Нагадаємо, з початком повномасштабної війни вуличне освітлення у Запоріжжі вимкнули задля світломаскування, а з осені – з міркувань енергозбереження. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.